Кріпінь, Гостомель. Хто займається ландшафтним дизайном, то має проблему з технікою, де її обслужити, відремонтувати. Знаходимося в Бучі, біля Буча пасажу. Ось там Буча пасаж знаходиться. Ось там пам'ятник слави. І ось тут ремонт, продаж електробензоінструменту, обслуговування, є витратні матеріали, типу цепки, шпулі, льоска, для шморгалок, мотузка є. Так результаті можемо обслужити, відремонтувати. Пишіть, яка у вас модель техніки в коментарях. Підпишемо, порадимо.